Мене звати Яна, мені зараз 24 роки, і я народилася з ВІЛ з народження. Сьогодні ми всі святкуємо 76 років ООН, і для нас всіх це дуже важлива подія, в першу чергу для нас, як для громадянського суспільства. Вже 40 років людство бореться з великою війною під назвою СНІД. До сих пір суспільство боїться таких людей, як я, які живуть з ВІЛ. Щороку гибнуть сотні тисяч людей не від вірусу, але через соціальну стигму, психічну тривогу та викликану страхом та незнанням. Я як людина, яка живе з ВІЛ, зараз стикається з великими викликами з ковід-світу. Я вважаю, що психічне здоров'я, ментальне здоров'я – це не просто важливо. Ментальне здоров'я – це важливо, це як кисень чи вода, є важливішим для процвітання та проживання. Лише коли мені було 10 років, тоді я дізналася, що в мене ВІЛ. Тоді я почала приймати свою першу пігулку, щоб контролювати мій вірус, яка допомагає мені жити повноцінним життям. Та вона допомагає 27 мільйонів людей, які живуть з ВІЛ у всьому світі, жити також повноцінно. Але мені потрібно було ще 7 років, щоб прийняти те, що я живу з ВІЛ. Коли була підлітком, в мене дуже було багато питань. Чи буду я жити нормальним життям, як всі інші люди без ВІЛ? Підростаючи, я отримала відповіді жахливими способами. Коли мені було 11, моя вчителька з біології сказала моєму класу уникати людей з ВІЛ. Коли мені було 16, бабуся моєї подружки дзвонила моїй мамі та кричала, що треба було її попередити, що в мене ВІЛ, що в мене ВІЛ СНІД. Я зрозуміла тоді, що мій ВІЛ СНІД, ВІЛ статус, він є великою таємницею для всіх інших людей, але не для мене. Лікарі спілкувалися тільки з моєю мамою, не вдаючи, що вона приймає всі рішення щодо мого здоров'я. Ніби вона краще знала, де в мене болить, як себе почуваю, чи мої страхи та тривогу. Навіть за законом я не могла піти до лікаря та поспілкуватися з ним наодинці, тому що мені не було 18 років. Тоді мені залишилося шукати відповіді одна та запитувати доктора у Google. Я зрозуміла, що мільйони підлітків та молодих людей опинилися в такій же самій ситуації. Тому ми створили Synergizer, першу групу підтримки для уражених підлітків та молоді з Східної Європи та Центральної Азії. Під час пандемії COVID світ дуже швидко змінився та в гіршу сторону. У всьому світі молоді люди з усіх сил намагаються впоратися з психічною травмою, втратою близьких, ізоляція, соціальне дистанціювання, а також загрози фізичного та психологічного насильства, особливо якщо їх сімейне становище не є хорошим. Ми відчуваємо стрес, депресію, тривожність, і нам не з ким поговорити. Деякі справляються, а деякі починають ще більше приймати наркотиків та займатися ризикованим, незахищеним сексом з різними людьми. Я хочу з вами поділитися історією Лєри. Вона активістка Synergizer, їй 17 років. Минулого року вона тричі зробила спробу самогубства. Вона проложила 7 днів в комі. Це був початок COVID, і це було жахливо. Вона почувалася себе ізольованою, наляканою, самотньо. Вона перенесла хронічну депресію, яку так і до сих пір не діагностували. Вона плакала так, щоб ніхто не чув. Вона завдавала шкоди собі так, щоб ніхто не бачив. Вона посміхалась так, щоб ніхто навіть не розумів, що вона ненавидить себе всім серцем. Тож в Synergizer ми розпочали кампанію Share We Care, мета якої – допомагати, надавати психологічну допомогу одноліткам та інформацію про ментальне здоров'я підліткам та молоді. Сьогодні з нами працюють 120 підготовлених рівних консультантів, які є психологами, студентами психологічних вузів. Коли у Лєри все налагодилося і все здавалося, що все закінчилось, я помітила, що в неї є депресивний стан. В неї не було коштів, щоб оплатити гарного спеціаліста, психіатра, який з нею спілкувався на рівних без осуду. А з батьками вона про це не могла поговорити. А ще її закон до сих пір не дозволяє піти і щоб вона отримала цю медичну допомогу з 18 років, тому що їй немає 18 років. Тож нам потрібно себе зараз запитати, що ми будемо робити, щоб те, що сталося з Лєрою, більше не сталося з іншим підлітком чи молодою людиною. У нас є доступ до хештегів, лайків, медичних рецептів,
Але ми всі боремося в світі, де багато хто з наших сімей не приймає нас такими, якими ми є. Тому що ми дуже різні, але кожна молода людина має право на здоров'я, повагу, гідність, незалежно, хто ми і кого ми любимо. Я не хочу більше мріяти, тому що в Україні живе 3 мільйони підлітків. І, на жаль, вони зараз є об'єктами, а не суб'єктами. Тому ми повинні зараз об'єднатися, щоб зробити майбутнє для підлітків, які зараз живуть в нашій країні, кращим. Тому ми хочемо, щоб ми жили в суспільстві і будували суспільство вільне від стигми та дискримінації. І я дуже вірю, що разом з вами ми зможемо це зробити. Ще раз зі святом. Дякую.